but they're cool. Це 34-футовий патрульний катер, найданий нам в допомогу від наших партнерів, за що ми їм дуже вдячні. Виконує, як вже зрозуміло з назви, функції переважно з патрулювання річкової акваторії. Наші завдання переважно це Київське і Кранівське водосховище. Також виконує завдання, пов'язані з будь-якою універсальною обороною. Тобто це і робота по берегу, і по повітряних цілях, ну і відповідно протимінна оборона, підводна оборона і так далі. Затримка порушників – це може бути баржа з буксиром, це можуть бути плавці, це можуть бути швидкісні човни, тобто будь-що. Якщо немає ознак, ну тобто затримав порушника, перевірив документи, доповів оперативному. Якщо немає ознак ДРГ, то відповідно і оперативний, пробуваючи по базі, розуміє, що можна відпускати, тоді відпускаємо. Плюс з 24 лютого 2022 року на річці Дніпро заборонена навігація. Отже, тільки за окремим дозволом військово-цивільної адміністрації можна знаходитись на річці Дніпро. Отже, якщо всі дозвільні документи в порядку, відповідно, такий катер або судно не є порушниками судноплавства, їх можна відпускати. В іншому разі викликається поліція, приходить водна поліція, ми їх передаємо. Все. Формування флотилії розпочиналося з комплектації кораблів з цивільного флоту, вони були мілітаризовані. А зараз завдяки допомозі партнерам, надання матеріально-технічної допомоги, ми збільшили свої спроможності і гаразд ліпше виконувати завдання, які на нас покладені. Я бачу, незважаючи на погоду, ми виконуємо завдання. Ну, тому що дощ для моряка – це пил, є така приказка. На флот, щоправда, торгівельний, я потрапив ще 18 років і працюю моряком, по суті, ну, ось до 2022 року. Останні 10 років був капітаном, але повномасштабне вторгнення застало мене за кордоном на борту судна. Тобто в цей же день я написав заяву на звільнення. На жаль, через коронавірусні обмеження повернутися в той же день було неможливо. Я доєднався до лав ВМС тільки в квітні 2022 року. Ні, це вибір без вибору, тут без варіантів. Батьківщина у мене одна. Тобто, ну, це треба повертатися, захищати. Плюс я громадянин України, це мій конституційний обов'язок. Повернувся без сумніву, радий бути тут.